Жахлива аварія сталася у Вінниці. Водій Сітроену вилетів на зустрічку та втаранився у маршрутку «Мерседес». Кермувальник легковика загинув на місці. Його пасажирка, а також водій таксі постраждали. Вони в реанімаційному відділенні, повідомляє поліція. Пасажирів у салоні маршрутки не було. Автомобілі потрощені. Уламки розкидало дорогою. Чому Сітроен вилетів на зустрічку, нині з'ясовують у поліції. Маршрутка з пасажирами потрапила в аварію у Києві. Як повідомляє видання «Главком», автобус різко звернув наліво просто перед легковиком «Део». Водій останнього не встиг загальмувати і майже на повному ходу влетів у бус. В маршрутці було 12 пасажирів, одна жінка травмувалась. Постраждав і кермувальник легковика. Водій буса пояснив, що виною всьому стала одна з деталей, яка луснула на ходу. І тому маршрутку різко повело ліворуч. На місці аварії утворився затор. Автівці буквально розірвало дах. У тому таки Києві позашляховик Ауді на швидкості влетів під вантажівку. Фура з причепом стояла на лівій смузі проїжджої частини. З неї проводили демонтаж рекламних конструкцій. Водій Ауді збив знаки, що попереджали про проведення робіт, та влетів у причіп. Внаслідок потужного удару легковику розірвало дах, а передню частину повністю розбило. Водій іномарки тяжко травмувався. Його доставили до лікарні, повідомляє паблік «Київоперативний». Це був підпал. В Броварах на Київщині вогонь пошкодив одразу 4 автівки. У дворі зайнялись «Мерседес» та «Део». Автомобілі стояли один біля одного настільки близько, що була загроза займання інших машин. В результаті вогонь знищив «Мерседес», сильно пошкодив «Део». Дісталось задній фарі «Рено» та бамперу «Х'юндаю», повідомляє видання «Моя Київщина». Причини пожежі з'ясовують у поліції, але попередньою версією займання є підпал. Друзі, будьте максимально уважними за кермом, щоб не допустити трагедії. В Запорізькій області водій «Фольксвагена» відволікся від керування, аби прочитати повідомлення в телефоні. В результаті він влетів у попутну автівку «Део», яка повертала. Остання перекинулась. На щастя, минулось без серйозних травм. Дитина в «Део» сильно не постраждала, бо була в автокріслі, повідомляє патрульна поліція. На винуватця аварії склали протокол. Добряче відзначився зі знаком «мінус» водій «Мерседеса» в Запоріжжі. Він скоїв ДТП та опинився на тротуарі. Але, як виявилось, порушень було значно більше. Ні водійського посвідчення, ні страхового полісу, ні інших документів на авто водій не мав, повідомляють патрульні. Зате мав явні ознаки сп'яніння. Та від проходження огляду він відмовився. Натомість почав поводити себе неадекватно та лаявся. Тому правоохоронці закували його в кайданки та склали на порушника аж 6 адміністративних матеріалів.